Вітаю всіх на Ньюзвані. Другий раунд великого ефіру. Я нагадаю, що ми обговорюємо головні теми цього тижня. Власне, для вашого телефонного голосування, щоб ви проголосували, сказали, що головніше, ми винесли не тарифи, оскільки це і так зрозуміло, що є найголовнішою темою, в будь-якому разі набрало б найбільше ваших голосів. Це просто навіть не обговорюється. А ми все ж таки вирішили поставити утиски свободи слова. Я нагадую, ця тема 26 квітня, як це не сумно, не парадоксально, так? Але вона навіть у медійному просторі перебила і 30-ті роковини Чорнобильської трагедії. Це факт. Того ж таки, 26 квітня, я нагадаю, у нас розпочав свою роботу всеукраїнська конференція прокурорів, що безпосередньо пов'язано з органами самоврядування прокурорськими, так, і вони впливають, набуття чинності цього закону, воно впливає на ті важелі, які матиме генпрокурор. Тобто кадрові призначення і звільнення тепер прокурор, генеральний прокурор, так, наш майбутній, він ними не володітиме, так. І друга тема – це, все ж таки, мінський процес. А ми помітили, що є певна втома людей, навіть ми дивимося на це голосування від мінського процесу, від війни. Але все ж таки, цього тижня до нас завітала і Вікторія Нуланд. Цього тижня Роман Безсмертний, представник України у політичній підгрупі, він вийшов з переговорів у мінському форматі. І гарна новина сьогоднішнього дня, що сьогодні у Мінську тристороння контактна група домовилася на травневі свята про повне припинення вогню. Тобто з 30 квітня рівно о 00 буде припинено вогонь на травневі свята. Погана новина з цього приводу, що у нас зірвано обмін полоненими. Так, я б хотіла, хоча це не винесено в тему нашої розмови, по-перше, ти, хто долучився, все ж таки нагадаю, гості, народні депутати України. Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. І вітаю. Мені, я згоден більшою мірою з тим, що каже колега Помазанов. Насправді, ми переоцінюємо трохи роль взагалі прокурорського самоврядування. Все одно генеральний прокурор, хто б ним не був, буде фігурою ключовою, повноваження якої величезні. І це абсурд, що такою структурою буде керувати людина без фахової освіти. Тобто це може бути людина не з системи, але мати певний базис відповідних знань він має мати. Інакше це абсурд абсолютний. Щодо того, що там міняти людину, міняти закон під людину, щоб це за людина не була, як би хто не стався, це абсурдно. Давайте пропишемо тоді, як один мій знайомий каже в законі, якого це зросту має бути людина, якої можна війні, просто там прізвище. Кольор очей, можна прізвище. Закон про те, що Луценко може бути генпрокурором. Наприклад, да, закон про те, що там Оксана Білозір може бути міністром внутрішніх справ, там закон про те, що там Ігор Кононенко може бути прем'єр-міністром. Ми самі доводимо до абсурду законодавчу базу. Чому так жорстко Юрій Луценко, співавтор законодавства, яке дозволило фактично провести цей з'їзд прокурорського самоврядування, так жорстко взбісився проти нього, коли замаячило те, що поміняють закон під Луценка, і є в нього шанс бути генеральним прокурором, що дуже сильно, чого дуже сильно хоче сам Луценка, чого дуже сильно хоче сірий кардинал БПП Ігор Кононенко. Він сподівається, що, здихавшись Луценка з парламенту, буде одноосібно керувати мегафракцією. Політична телепатія. Людина з фракції, я от керує Кононенко, сірий кардинал. Ну про це знають всі, ну перестаньте людей вважати за ідіотів. Такими людьми, як ви, не в ручному режимі, не кажуть, більшість, чогось зволяться за 5 хвилин до голосування. Дозвольте, я завершу. З нами зараз має бути пряме включення, чекає також народний депутат. Я просто хочу нагадати, що у нас о 22.00 в ефірі телеканалу «Ньюзван», програма «Шустер Лайв», пряма трансляція. І сьогодні там будуть підняті такі теми, я дуже чітко зараз зацитую. Доля Савченка, чи повернуть надії Україні. Друга тема – захистити свободу слова, відстояти Україну. І Мінські угоди, чи вони працюють, під знаком запитання. Мені підказують, що буквально за декілька хвилин у нас буде пряме включення, тож можете завершити. Олександр Черенко має відреагувати. Абсолютно, фактично... ви зрозумієте, не будете реагувати на те, що вам в ручному режимі. Дозвольте, я завершу. Я хочу, щоб встиг Олександр Опанасенко до прямого включення, яке в нас буде в студії «Шустер Лайв». Одна з умов була те, що Луценко може бути генпрокурор, те, що лишають людину Кононенка керівником профільного департаменту ГПУ, він якось дуже чудно називається. Андрій, мене не непокоїть, що парламент, припустимо, не ухвалив цю норму, яка була в законі, щодо того, що людина не мала вищої юридичної освіти. Так, це досить таки суперечло. Мене непокоїть, що парламент не спромігся, там був ще один закон, не цей 44, законопроект, перепрошую, 4469, який включав ці дві норми. Я так розумію, вас так само викликало обурення саме це.
Ну, мене, власне, дивіться, мене інше. Мене не дивує, коли депутат з опоблоку виступає на там з проросійською риторикою. Абсолютно всім очевидно, що це там це політична сила, яка відкрито декларує свою лояльність до агресора. Водночас мене дивує, коли досі, шановні колеги, які на словах принаймні подають себе як представників проукраїнських сил, досі чи свідомо. Чи свідомо це роблять, чи теж допомагають агресору, чи швидше просто, маючи щирі та щиру проукраїнську позицію, досі не розуміють, якою катастрофічною помилкою були для України Мінські угоди. Сперш про те, про що ми говорили з першого дня їх підписання. Що взагалі, давайте коротко про весь Мінський процес. Ми маємо сьогодні, Росії немає як взагалі як суб'єкта переговорів. Юре, да? Тобто є обіз'яни з автоматами, гіві, мотороли, інші, з якими Україну, представляйтесь, думайтесь, VIP-пенсіонер Леонід Кучма і Медведчук. Як Україну може представляти в переговорах кум Путіна Медведчук? Чистий ватник, чистий сепар, це в голову вкладається. Росію не представляє там де-юре ніхто. А по факту принижують українську державність представниками там квазі-держав, там Плотницькими, Захарченками і там рештою цих придурків. Внаслідок цього мінського процесу консервувалася ситуація на Донбасі. Це те, чого хотіла Москва. Зараз ми все більше чітко бачимо про те, що вони будуть, Москва ставить яку задачу? Шматочок за шматочком відгризати Україну. Так легко, як з Кримом, їм не вдалося. І якби тоді не казали, що там Ляшко провоцирує війну, коли він закликав в Криму починати антитерористичну операцію, я думаю, вже для всіх зрозуміло, що якби ми почали тоді війну в Криму, то Донбас сьогодні наш український був би мирний, як мирний Харків, де силою розігнали сепарські мітинги і двох ватажків місцевих сепаратистів били. Як Одеса, де були події 2 травня, які фактично, попри те, що були жертви, врятували Одесу від створення там Одеської Народної Республіки. Що було б сьогодні таке саме в Херсоні, на Миколаївщині, на Запорожжі. І, можливо, навіть не треба переоцінювати спокій в Дніпропетровську. Там дуже важка ситуація, це показали парламентські вибори. І зараз логіка Путіна вже очевидна по Донбасу. Впихнути його в склад України повністю ручним, повністю керованим і через це впливати на глобально український політичний процес. Тому я ще раз, я багато разів і цій студії, на інших каналах говорив. Україна має, ми дивуємося від того, що західний світ нам недостатньо допомагає. Ми злимося за це справедливо, бо ми чекали того. Але ми повинні самі ставити правильний порядок денний. Мінські угоди були без сумніву помилка. Ми маємо вертатися до Будапештського формату і вимагати ті держави, які нам були тоді гарантами нашої безпеки, коли Україна з дуру відмовилась ядерної зброї, бо була б ядерна зброя, війни сьогодні не було, гарантували нам безпеку. Це Велика Британія, це Китай, це Сполучені Штати, це Франція, це інші держави. І, на жаль, сьогодні ми це далі, от цей, знаєте, як казав наш колега Андрій Денисенко, те, що не вдалося путінським танкам в Іловайську, в Дебальце, воно вдалося Порошенковій дипломатії. Ми маємо абсолютно провальну зовнішню політику і Мінський процес тому свідчення. Те, що Роман Безсмертний, людина з безсумніву державницької позиції, який всередині цього Мінського процесу антиукраїнського, по суті, намагався до останнього тримати позицію державності, те, що пан Роман відмовився, якраз момент дуже показовує. Очевидно, він розуміє, що Мінський процес нічим хорошим для України не закінчиться, на жаль. Андрій Лозовий. Свобода слова є однією з базових цінностей демократичного суспільства, і наїзд на журналістів – це річ абсолютно неприпустима. І це ганьба, а ганьбище просто для чинної влади. І неважливо, хто якби не ставився до Савіка Шустера, подобається чи не подобається його програма комусь. Мені, наприклад, не подобається, я її дивитись навряд буду. Але вони, якщо її дивляться люди, якщо журналісти виконують свою роботу, то забороняти її неприпустимо. Яке б не було ставлення до власників, притісняють не стільки власника, притісняють саме право людей, які приходять ту чи іншу програму, сказати свою позицію. І не, абсолютно неважливо вже, хто власник. Як ти ставишся до ведучого, до журналістів, того, що вони там показують. Якщо є різні точки зору представлені в одній програмі, це відповідає елементарній журналістській етиці. І будь-який тиск
на будь-якого представника засобів масової інформації. Це є фактично знищення тих паростків здорового суспільства, які в нас почали з'являтися 2 роки тому. У нас ніяк не входить. Абсолютно. Девальвація всіх цінностей революції гідності. Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Дякую, наступаючи. Дякую, Андрій.